24 лютого я прокинулась від зриву, і тоді я зрозуміла, що всі плани на майбутнє зруйновані. Я зрозуміла це, коли російська артилерія влучила до корпусу університету, в який я мріяла поступати. Ніколи не могла подумати, що у 21 столітті конфлікт буде вирішуватися війною. Ніколи не могла подумати, що людей можна настільки зомбувати, що вони будуть відвертатися від своїх близьких людей та бути, залишатися при своїй думці, котру їм сказав великий дядько.